Жінки-берегині в традиційному вбранні та з давніми українськими орнаментами. Саме так їх зобразив на своїх полотнах художник Володимир Козюк. І саме через ці жіночі образи митець бачить Україну. Тематичну виставку, яка складається з 7 полотен, вже презентували у Верховній Раді та інших містах країни. Зараз експозицію показують у Вінниці. Українські землі в жіночих образах у національному вбранні зобразив на полотнах вінський художник Володимир Козюк. Свій проєкт відомий митець назвав «Україна крізь віки» і у картинах передає історію нашої держави. Сучасна історія, вона показує розрушені будівлі ззаді трагедію, але головне, що тут ми показували всі артефакти, які є головні, які показують і культуру, і державність України в одному проєкті. Над сімома полотнами Володимир Козюк працював більше року разом з командою художників. І усі куточки України зобразили саме через жіночі образи. Окрасою експозиції стало Поділля. Головний сенс цієї виставки – показати багатство України, яке художники показують через народ, через жінку, через дівчину і через предмети, які нас оточують і які створені або походять з тої чи іншої території. Тому сім картин, сім регіонів України в центрі Поділля, звичайно, бо це наші картини створювалися у Вінниці. Виставку вже презентували у Києві, Львові та в інших містах. Зараз її побачити можуть і вінничани. «Україна крізь віки» вже була презентована в найпрестижніших залах нашої країни. Просто рахували своїм обов'язком зробити все можливе і неможливе, щоб Володимир Євгенійович Козюк цей проект презентував в стінах нашого обласного художнього музею. «Я бачу зараз символіку, яка пов'язана навіть з війною. Я бачу цю символіку, тому що такі є частини, такі елементи, де розбита певна наша культура, і це дуже сумно. У Вінницькому обласному художньому музеї проєкт «Україна крізь віки» буде представлений ще 2 тижні. Далі експозицію покажуть європейцям. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.